Інформаційний вечір на п'ятому каналі триває. Насправді я вже почала розмову з наступним гостем студії Володимиром Гриско, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках. Цікавий співрозмовник, хочеться почати раніше розмову. Доброго вечора, пане Володимире. Дуже багато до вас питань сьогодні у мене. Почну з інформації, яку читаю на українських сайтах, про те, що все-таки Росія хоче направити двох своїх спостерігачів на наші вибори, користуючись місією ОБСЄ. І ніби через ОБСЄ двоє людей будуть представлені в Україні. Щоправда, про це повідомляє Міністерство закордонних справ Росії. Ми знаємо, що українська влада, Українська Верховна Рада категорично проти. Що ви скажете? Отакими шпаринками Росія залізе на наші вибори в офіційно? Сподіваюся, що ні, пані Ларисо. І дякую за це запитання, бо це справді зараз так періодично воно виникає. Лише для чого ця Росія займається такими речами? Для того, щоб, посилаючись уже не на просто на двох конкретних учасників чи учасниць, скоріше за все, учасниць, а сказати, що от бачите, от сторона українська порушила, тому що от наші там були, бачили, і ось про що мова. Тобто це ніби офіційне підтвердження того, що якісь порушення будуть на безумовно, але виборах. Буде посилання вже на саму БДІПЛ, на організацію ОБСЄ, тобто на її структуру, яка, власне, це організовує. Тобто це робиться для чого? Як саме от вчорашнє засідання Радбезу. Для того, щоб створити в Росії ще один інформаційний привід, щоб поговорити про зловісний Захід і про фашистську Україну. От, власне, ключові завдання російської пропагандистської машини. Будь-який міжнародний захід використовувати для того, щоб оцю ідею фашизації України і негативного ставлення Заходу до Росії піднімати в російському суспільстві на колосально великий і високий рівень. Якщо подивитись, ну, слава Богу, що ви не дивитеся, мені доводиться, російське телебачення, то там є насправді одна тема. Ця тема називається Україна. Більше ніякої. Тобто таке відчуття, що в Росії всі питання давно вже вирішено, що все зроблено, і тепер тільки лишилася одна проблема – це оця от фашистська Україна, яка ну, псує, власне, все навколо. Ну і зловісний Захід, який хоче допомогти цій самій поганій Україні. Ой, таке масове засилля інформації про Україну на російських телеканалах і сайтах – це питання до соціальних психологів, я так думаю, да? Тому що це така травматичний фактор для тієї нації. Але скажіть, будь ласка, в Україні говорять про те, що безпрецедентний рівень втручання Росії в українські вибори. Що ви скажете як людина, керівник Центру дослідження Росії? Відслідковуєте тенденції так, і як саме втручається? Ми це відслідковуємо і ну, поки що не можу вам говорити про, так би мовити, методологію вивчення, але вона, вона є і насправді це втручання не лише не прикорочувалося, воно було постійним. Питання тільки в тому, що зараз насправді для Росії це час ще. Тому що якщо вони не реалізують свої цілі під час президентських і парламентських виборів, то вікно можливостей для них остаточно закривається. Є ще шпаринка, але вона дуже близька до того, що воно закриється і на тому буде поставлена крапка. Тому зараз йдуть в хід ну, практично будь-які можливості для того, щоб у, бодай, якийсь опосередкований чи прямий спосіб повпливати на свідомість українських громадян. Ну, от я думаю, що ви звернули увагу на статтю, чергову статтю пана Суркова, де він, правда, говорячи про західний світ, каже, що ми влазимо в їхні мізки. І ми впливаємо на них настільки сильно, що вони самі не розуміють, чому їхнє населення голосує таким, у такий спосіб. Тобто це, знаєте, ну те, що вже ну, виходить за всі межі, вже б мовчали хоча б. Вони вже настільки хто нахабні. Хто в чиї мізки влазить? А вони настільки нахабні, що вони вже от, з таким цинізмом це все говорять публічно.
то ви собі уявіть, наскільки вони вже влізли в мізки наших деяких співгромадян, і наскільки серйозно вони розраховують на те, що саме ці мізки будуть голосувати у вигідний для них спосіб. Тому лінія, на жаль, дуже потужна ця, і нам потрібно, і ми дуже вдячні нашим західним партнерам, які допомагають нашим кібервійськам, які, бодай, набирають якусь певну активність, протидіяти цьому всьому, оці всі інформаційні навалі. Ситуація, знаєте, дуже складна в Україні у зв'язку з цими виборами, тому що якщо називати речі своїми іменами, то якщо Росія хоче якщо Росія хоче просунути на президентських виборах проросійську людину і так само завести в парламент велику силу проросійську, це для України погано. Якщо очолює державу людина проукраїнська, це означає, що конфлікт і кризова ситуація між Росією і Україною буде напружуватися. І це так само відбиток для Європи. Що ви скажете, як взагалі в цій ситуації дипломатично діяти? Ви знаєте, проукраїнський президент – це не проблема для Європи, а це, навпаки, дуже великий подарунок для Європи. Бо насправді це означає, що цей президент буде стабілізовувати ситуацію, що вона не буде змінюватися, а це для Європи надзвичайно важливо. Угу. Знаєте, будь-які коливання різкі в той чи інший бік у Європи викликають тремор в руках, в головах і дещо завгодно. Тому для них поступальний рух України в бік європейської євроінтеграції – це якраз те, що їм потрібно. Тим більше після того, як це закріплено в Конституції. І таким чином вже є, тому мовити, константою і внутрішнього, і зовнішнього розвитку. Для Росії це, безумовно, ще більший подразник, і тут ми повинні думати про способи протидії. На мою думку, я про це вже говорив неодноразово і зараз можу повторити, це лише потужне збільшення наших військових можливостей. Коли зараз розвалився договір про звичайні, про малі і середні ракети з вини, знову ж таки, Москви, у нас тепер вже формально немає жодних застережень від того, щоб робити те, що нам потрібно. На мою думку, це треба було робити ще після початку російської агресії в Криму і на Донбасі. Але зараз ми маємо вже формально. Через кілька місяців, коли він остаточно припинить своє існування, ми матимемо формальний варіант для наших дій. До речі, недавно один американець, який тут працював, написав, от цікаво, чи Росія прораховувала те, що після розвалу цього договору Україна зможе виробляти ракети, які долетять до Уралу. Цікавий поворот цього питання. Так от, нам треба зробити так, щоб українські ракети могли долетіти до Уралу. Радбез ООН. Вчора ввечері було засідання, і сьогодні вранці я відкриваю соціальні мережі, статті і читаю, що фактично план Росії по цій димовій завісі відволікти ситуацію, увагу світу від 20-го числа, коли будуть говорити про п'ятиріччя анексії Криму, не вдалося, тому що 8 країн світу виголосили підтримку Україні, засудили російську агресію, сказали, що в Україні немає внутрішнього конфлікту, що Крим, Донбас захопили російські окупаційні війська. Що ви скажете? Чи радіти такому повороту подій? І на що це може вплинути? Пані Ларисо, тут два аспекти. Знову таки, повертаючись до того, що ми вже говорили. Для Росії неважливо, що сказали країни в Раді безпеки ООН. Повірте, вони про це говорити своїм громадянам не будуть ніколи. Їм потрібно що? Те, що сказав пан Нібензя. А Нібензя висловив все те, що йому написали в Кремлі, він це повторив, і тепер це розрізали на шматочки і пускають тепер по всіх каналах як єдину правду в світі, яка тільки існує. Тобто для них всі ці речі мають виключно внутрішнє споживання. Тому, повірте, те, що говорив там представник, скажімо, Німеччини, я, чесно кажучи, я знаю цього дипломата вже давно,
пан Хойзен. Про те, що достатньо одного дзвінка президенту Росії Путіну, і щоб спеціальна моніторова місія отримала доступ до всього це, на Донбасі? І це в тому числі і те, що там немає ніякої громадянської війни, що це російська агресія, що це все всім відомо і так далі. Тобто, розумієте, це все дуже позитивні речі. І от я думаю, що завданням нашої дипломатії зараз має бути оця консолідація зусиль всіх. Німеччини, Франції, Британії, там, всіх тих країн, які Сполучених Штатів Америки, звичайно, які можуть реально впливати. Бо знаєте, от мене, чесно кажучи, трошки дратує, коли деякі західні політики розповідають про те, що ключ від розв'язання конфлікту лежить в Москві. Що це означає? Це означає, що ми всі віддаємо Путіну право вирішувати. Чи він прокинувся в гарному настрої, чи в поганому. А чи він хоче, ключ, пане Володимире? Чи він хоче цим ключем щось повернути, чи не хоче. Слухайте, це дуже велика розкіш віддавати йому ініціативу. Після того, що зроблено ним, а зроблено жахливі злочини, треба карати за це. І треба нашим українським дипломатам ще раз пояснювати, що, дорогі друзі, наші західні партнери, досить вже нам констатувати. Це, що зроблено, дуже важливо. Констатація відбулася офіційна. Це не думка посла Хойзена, це думка Німеччини, так само, як і всіх інших. Після цього сіли, написали план протидії російській експансії агресії і почали працювати. Поки що цього плану немає, я правильно розумію? Поки що світ зосередився на санкційних кроках щодо Росії, декларації, резолюції Радбез ООН, Парламентської асамблеї Ради Європи і так далі. От так, ви знаєте, так це розумієте? Що є позитивного? От я так слідкую за реакцією наших партнерів. От, скажімо, зараз Велика Британія розробила цілу стратегію протидії російській агресії. Не тільки відносно України, а в принципі, вони ж просто дивляться, що дії Росії – це загроза для Великої Британії. А хіба це не загроза для Німеччини? А хіба це не загроза для Франції чи Сполучених Штатів Америки? Тобто ідея в чому? Щоб всі ці країни, хоча б кожна для себе, а краще одну стратегію для всіх, розробили, затвердили і почали просто методично, день за днем, крок за кроком, стримувати Російську Федерацію. От тоді ключ від вирішення проблеми буде в Вашингтоні, в Лондоні, в Брюсселі, в Парижі, в Берліні і в Києві, звичайно. Час від часу я чую, що європейські країни вже втомилися від цієї ситуації і хочуть повернутися до старих добрих бізнес-зв'язків з Російською Федерацією, тому що європейський бізнес тисне на свої уряди, їм хочеться заробляти, співпрацювати, будувати «Північний потік-2». Я не думаю, що це найважливіший, так би мовити, фактор, бо крім бізнесу є речі справді стратегічні, і якщо Росія офіційно і публічно каже, що ми входимо в ваші суспільства і міняємо, власне, психологію людей, то для будь-якого тверезомислячого політика це означає, що це вже занадто далеко. І тут бізнес-інтереси, мабуть, будуть менш важливі, ніж реальна загроза просто розірвати країну зсередини. Бо якщо таких людей стає багато, це загроза національній безпеці кожної з цих країн. Тому я думаю, що безумовно вплив є, але чи він є найважливішим, отут, я думаю, це не факт. Як ви вважаєте, українські чиновники, українська влада активно відстоюють інтереси України в цьому проєкті «Північний потік-2»? Вірніше, в неможливленні цього проєкту «Північний потік-2». Тому що я знаю, що є там певна група депутатів, хочуть звіту від Кабінету міністрів і «Нафтогазу», як вони, власне кажучи, борються з цим російським проєктом. Пані Ларисе, це не тільки «Нафтогаз» і уряд, це, власне, вся українська дипломатія і МЗС так само, тому що це не економічне питання, це політичне питання, питання стратегічне. Тому, знову-таки, тут важлива комбінація зусиль всіх тих українських гравців, які в цьому задіяні, і «Нафтогазу», і уряду, і, безумовно, президента, і в його особі української дипломатії. Маємо перерватися. Зараз продовжимо цю тему після реклами. Друзі, не перемикайтеся, ми зовсім швидко повернемося до ефіру.
Інформаційний вечір знову в ефірі. Ми продовжуємо розмову. Володимир Огризько у мене в студії. Ми почали говорити про «Північний потік-2». Облишимо цю тему. У мене Ганна Гопко в наступній студії. Я буду в неї допитуватися. Натомість хочу поговорити про 4 роки мінським домовленостям. Вчора ми про це говорили. Я зібрала для себе позитивні факти, на що вплинули ці мінські домовленості. Ну, по-перше, локалізація конфлікту. Ми після них почали говорити про окремі райони Донецької і Луганської областей, а не про ДНР і ЛНР. Тобто чітко було артикульовано, що це за територія і хто там знаходиться. Санкції проти Російської Федерації були введені. Зупинка розповсюдження цього «руського міра» по Україні, власне кажучи, є лінія розмежування і така ситуація. Міжнародна коаліція в підтримку Російської Федерації, пірніше, підтримку України. Що ви скажете, що я забула? Я погоджуюся, аргументи правильні, але мені здається, ще один ключовий момент ви не назвали, мабуть, спеціально, щоб залишити щось мені, ну так же не можна. Це можливість різкого збільшення спроможностей українських збройних сил. Це справді ота передишка, якщо так можна сказати, коли збройні сили змогли просто відновитися, відтворитися в тій чи іншій формі, можливо, ще не 100%, але щонайменше стати на ноги. Бо якби це все продовжувалося в тому першому, так би мовити, першозданному вигляді, то ситуація могла б бути значно складнішою. Тобто для мене найважливіший підсумок всього цього, що Україна нарешті отримала боєздатну армію, яка здатна стримувати агресора. Безумовно, ті політичні речі, про які ви говорили, так само важливі. Хоча мінські домовленості так само не змогли вирішити головного. Не через нашу вину, але через те, що Російська Федерація не хоче цього робити, виходячи з своїх стратегічних цілей. А ціли дуже прості – поставити бар'єр на розвитку України, перетворити її в напівкеровану територію з Москви, звичайно, і надати можливості рухатися в бік Європи. Тому суто дипломатичними методами ми ситуацію з місця не зрушимо. Тут повинні бути елементи військового стримування і, безумовно, найжорсткіші санкції. Тоді лише можна думати про те, що ситуація поміняється. Скажіть, будь ласка, що має прийти за мінськими домовленостями, тому що вони піддавалися критиці неодноразово? Що має прийти за ними, тому що вони не виконуються російською стороною, і це така тупікова ситуація, ми про це говоримо. Який майданчик далі буде пропонуватися, на вашу думку? Я думаю, що питання не в майданчику, а питання, бо це форма, розумієте? От ми говоримо формат, мінський формат, нормандський формат, ще якийсь, може, ікс, який може виникнути. Але це розмова про форму, а не про суть. А суть полягає в тому, що чи зміниться позиція Російської Федерації. Всі інші з іншого боку кажуть, ми готові, давайте поступово, навіть використовуючи ті положення, які записані в мінських домовленостях, ми поступово прийдемо до того, що ситуацію ми врегулюємо. Але суть в тому, що Росія цього не хоче. Тому, який би формат ми не вибрали, без зміни позиції Росії він не буде дієвим. Ми просто будемо міняти місце засідання, але не поміняється, по суті, ситуація. Тому моя думка полягає в тому, що тільки консолідація всіх західних сил і України, конкретний план тиску на Російську Федерацію, і от тоді ми матимемо будь-який формат. Можемо зібратися в Папуа-Новій Гвінеї і за один день все вирішити. І написати план тиску на Російську Федерацію. Мюнхенська конференція з 15 по 17 лютого, і я читаю Deutsche Welle, заголовок просто блискучий. Уламки світового ладу на тлі суперництва США, Китаю і Російської Федерації. Отакі от масштаби задає Мюнхенська конференція, на думку кореспондентів Deutsche Welle. Що
ви скажете. Там, до речі, в звіті є і про Україну, в тому звіті аналітичному, який готують і підготували для лідерів країн, щоб вони розуміли, в якій небезпеці зараз світовий порядок знаходиться. Ну, я думаю, що лідери країн чудово це розуміють, хоча аналітикам теж треба дати працювати. Належне. Вони просто розумієте, вони інколи можуть побачити тенденцію, яка ще поки що лише зароджується. І якраз це певна підказка для практичних політиків, бо вони завжди ж поспішають на засідання, там, обговорення і таке інше. Вони постійно в русі, а аналітики тим і корисні, що вони можуть спокійно дивитися на хід події і думати, і підказувати, куди, власне, воно розвивається. Ви знаєте, мене в цій доповіді найбільше стривожила думка про те, що світ насправді зараз стоїть напередодні, можливо, катастрофічної гонки озброєнь, особливо в контексті оцього договору про ракети малої і середньої дальності, бо насправді це ящик Пандори, який зараз відкриває для глобальної безпеки справді дуже темні сторінки. Угу. Ми не можемо скористатися у власних цілях, і це позитив, але якщо брати глобально, то це, власне, запрошення до гонки озброєнь і до дуже серйозних змін як в Європі, так і, до речі, в Південно-Східній Азії. Китай вже зараз має колосальну кількість цих ракет, і американці, об'єктивно кажуть, а як же, це загрожує нашим інтересам в цьому регіоні, отже, ми будемо робити щось на противагу цьому. Тобто кожен планує захищатися в своїх силах. Таким чином, це справді ситуація, яка є загрозливою, але я би трансформував її в ті речі, які потрібні Україні. І якщо це дасть нам можливість, доклавши безумовно серйозних зусиль, створити ракетний щит від Російської Федерації, то я думаю, що це було б для нас надзвичайно. Україна в цьому звіті згадується як одна з країн, яка вже відчула на собі геополітичне суперництво, що розгортається між Росією і Заходом. Це перша теза. І друга теза, що Європейський Союз погано підготовлений до нової конкуренції наддержав. І це очевидно в зв'язку з тими ризами, які переживає зараз Європейський Союз. Ви знаєте, найбільше, я думаю, що загроза полягає в тому, що зараз почне розвиватися таке дуже серйозне суперництво між США і Китаєм. Російська Федерація, хоч як би вона не, намагалася зіграти роль глобальної держави, на це просто не здатна, виходячи з багатьох фінансових моментів. Фінансових, економічних, демографічних, будь-яких інших. Політична амбіція є, а от на чому спертися, оцього вже немає, воно тане, тому що нема з чого брати. Тому десь в середньостроковій перспективі, якщо Росія, звичайно, доживе до цього, вона піде десь в васали Китаю і буде лише тим третім, інколи зайвим. Бо два ключові гравці – це США і Китай – реально почнуть ділити світ по-новому. Тому я думаю, що от в цьому ключовий момент, але ми повинні бути, ми українці, я думаю, повинні бути чітко і ясно зорієнтовані на те, що ми частина західної цивілізації і там наше місце. А все те, що відбуватиметься між цими двома полюсами – ми будемо на це дивитися, реагувати виключно щодо слабкості і непідготовленості Європейського Союзу до цих процесів. Як вам ця теза? Я знаю, що ви завжди захищаєте це утворення Європейського Союзу. Теза має право на існування, тому що, на превеликий жаль, і завдяки через вплив Москви, сьогодні Європейський Союз переживає, мабуть, не найкращі свої часи. Я захищатиму, тому що це демократія, це те, що, власне, є реально функціонуючим інструментом. Не тоталітаризм, не фашизм, до якого, до речі, Росія поступово починає повертатися, а реальна демократія. Тому я думаю, що Європейський Союз все-таки переживе. Дай Боже, щоб все-таки тема про Брексіт перейшла з практичною спочатку в теоретичну, а потім взагалі зникла з порядку денного. Є деякі натяки на такий момент. Тому все-таки думаю, що Європа сконсолідується і переживе ці проблемні свої часи.
І разом з США все-таки гратиме от той серйозний, залишатиметься серйозним елементом світової політики. Бо якщо Європа розпадеться, от тоді це буде справді геополітичною катастрофою, яка може спіткати цивілізований світ, а ми цього допустити не повинні. Мюнхенська конференція обіцяє бути дуже потужною. 40 керівників держав і урядів, і біля 100 міністрів оборони чи закордонних справ, не можу зараз сказати. Буде там і Петро Порошенко. І я чекаю, що у Мюнхені, читаю, що Порошенко оприлюднить дані про втручання Росії в українські вибори. Це лише один аспект того, що має бути озвучено з українського боку. Як ви вважаєте? Чи має Україна представити більш ширше бачення безпекової ситуації? Звичайно, бо ви правильно процитували аналітиків, ми вже на собі відчули, що таке оці глобальні протистояння і яким чином до них треба бути готовими, як треба на них реагувати. Тому, безумовно, це буде просто один з аспектів, я думаю, доволі масштабної презентації нашого бачення глобальної політики і політики, яка стосується безпосередньо нас. Але те, що світовому співтовариству треба постійно нагадувати, що Російська Федерація – це той ключовий дестабілізатор глобальних безпекових процесів, то це обов'язково. Я дуже радий, що це вже зараз стало темою публічного обговорення. І я думаю, що на це треба наголошувати, тому що страждають всі, не лише Україна. А що, хіба не постраждали американці, не постраждали німці, не постраждали голландці чи якісь інші? Британці. Тобто, це спільна загроза, і нам треба спільно на неї шукати відповідь. Дякую вам за інтерв'ю. Спасибі, що ви сьогодні були в моїй студії. Володимир Огриско, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ у 7-9 роках, був гостем інформаційного вечора. Мені було цікаво, сподіваюся, вам також. Вам дякую. З глядачами не прощаюсь, тому що моя робота ще тут триває.